Увага! Рахунок! Пуск! Мене теж дратував звук тестування нової системи сповіщення від ДСНС. І навряд чи за останній місяць вас у жарт або ж серйозно не запитували: як думаєш, буде ядерний удар? Це усе, що лишилося від ядерного потенціалу України. До роззброєння ми були третіми за кількістю ядерних ракет, але головне – це був захист. Українські політики залізні гарантії безпеки змінили на папірці. Тому повномасштабний наступ і ядерний шантаж, на жаль, були питанням часу. Я очолив також у липні 92-го року спеціальну робочу комісію Верховної Ради, яка вже займалася стратегією ядерного роззброєння і підготовкою до ратифікації договору «Старт-1». Ми брали на себе зобов'язання знищити третій у світі ядерний потенціал, а договір про нерозповсюдження ядерної зброї зобов'язав Україні бути і безядерною країною, і юридично не володіти ядерною зброєю. Ну, такий нонсенс. Це була, до речі, чергова спецоперація Росії, на якій вона дуже плодовита. І, на превеликий жаль, тодішнє керівництво виконавчої влади на чолі з Кравчуком, Міністерством закордонних справ, багато в чому Міністерством оборони, йшли по тому сценарію ядерного роззброєння, який розроблявся в Кремлі, який привів до того, що попри рішення парламенту, яке зобов'язувало робити поетапне ядерне роззброєння, знищувати ядерну зброю під міжнародним контролем, виконавча влада пішла на угоду із Росією. Штати не заперечували цю угоду щодо того, що ядерну зброю всю українську передати Російській Федерації. Ну, боєголовки. А ми могли зберегти ядерну зброю, в принципі? Тому що зараз, здається, як ми тоді могли її віддати, коли йде війна? Звичайно, могли зберегти. От тут і відкрилися всі глибинні розробки російських спецслужб, які вони проводили через наше керівництво, на превеликий жаль, я хочу сказати абсолютно відверто, що повністю алгоритм ядерного роззброєння України був розроблений інститутом Арбатова, це інститут США і Канади, найбільший розвідувальний центр СРСР. І цей інститут розпочав цю роботу по тому, що робити із ядерним потенціалом СРСР, ще, до речі, задовго до розпаду СРСР. Ця стратегія, чи цю стратегію реалізовували практично більшість складових українських структур, які повинні були навпаки протидіяти ядерному роззброєнню України. Це і СБУ, це Міністерство закордонних справ, це багато в чому Міністерство оборони, яке не вникало у глибинні проблеми ядерного роззброєння України. Ну і саме головне – це вже покійний екс-президент Кравчук. Наша країна була третьою ядерною державою в світі. Я чув такий міф, що казали, що нам не треба ядерна зброя, бо в Україні це такий старий мотлох, який небезпечний, який може вибухнути. Наскільки це коректно було? Це трохи некоректно, тому що, розумієте, у нас в Хмельницькій дивізії до 91-го року знаходилось 90 ракет. Це були ось такі ось ракети, РС-18 або СС-19, яку американці назвали «стілет». Але перед самим розвалом Радянського Союзу в нашу дивізію встигли поставити на озброєння 46 найсучасніших на той час ракет. Отаких ракет РС-22 або СС-24,
І бачите, рік випуску, тільки 88 рік їх тільки почали випускати. І от в 89-му році в цей ракетний полк поставили на озброєння саме таку, найновітнішу на той час ракету. Це була ракета вже з твердим паливом, в неї дальність була до 12 тисяч кілометрів, і одна ракета могла нести вже до 10 ядерних боєзарядів. Тобто ми стріляємо на 12 тисяч кілометрів, на території супротивника 10 ядерних взривів, і одна ракета могла знищити територію приблизно 200 тисяч квадратних кілометрів. Одна ракета. А в нас тільки таких найновітніших було 46 штук. Тому це питання, що цей мотлох, це трошки некоректно. Лише гарантійні терміни стратегічних ракет закінчувалися в 2005 році. Те, що кажуть, що швидко, це неправда. Це для мас-медіа. А я ж знаю достеменно, бо в мене документація була по всіх, перед очима, по всіх боєголовках. Останні боєголовки – гарантійні терміни, 2005 рік. Це перше. Тепер друге. А що коли, наприклад, боєголовка вже не може, немає гарантії, що вона вибухне? Так я можу сказати, що на сьогоднішній день російський ядерний потенціал ніхто не гарантує, що боєголовку, яку Путін збирається на нас спускати, вона вибухне. Тому що ніхто не проводив так звані тестові випробовування тих боєголовок, які стоять на носях. Гарантійні терміни там давним-давно закінчилися. І на стратегічній зброї, і на тактичній зброї. Тут знаходилась центральна позиція 309-го ракетного полку. В двох словах, щоб ви поняли, що таке ракетний полк, це один підземний командний пункт. Зараз ми всі його побачимо. І навколо цього командного пункту було 10 шахтно-пускових установок, в яких знаходились міжконтинентальні балістичні ракети з ядерними боєголовками. Тобто всього 2 офіцера, знаходячись на цьому командному пункті, могли здійснити пуск цих 10 міжконтинентальних балістичних ракет. І от таких ракетних полків, як наш, навколо міста Первомайська було 9 штук. Тобто було 9 підземних командних пунктів і до 90 шахт з ракетами. Це все називалось одною ракетною дивізією. 90 шахт? 90 шахт з ракетами, плюс 9 командних пунктів. Тобто 99 шахт було навколо міста Первомайська. Це була одна ракетна дивізія. І як ви бачите, на території України знаходилась ціла ракетна армія. Штаб цієї армії знаходився в місті Вінниця. Це була 43-я ракетна армія. Навколо міста Хмельницького знаходилась така сама ракетна дивізія, де було 9 підземних командних пунктів і 90 шахт з ракетами. Щоб ви зрозуміли принцип дії наших ракет стратегічного призначення, вона називається балістична, тому що вона летить по балістичній траєкторії. Спочатку, за допомогою 3 ступенів цієї ракети, головна частина виводиться на орбіту вище за 100 кілометрів. Тобто ми покидаємо вже атмосферу, вилітаємо в космос. І вже в космосі залишається лише невелика частина цієї частини ракети. Це блок розведення головних частин, які вже в космосі по команді комп'ютера, так скажемо, або цифрової вичислительної машини, яка знаходилась там, дає команду на зброс цих ядерних блоків. І вже кожний блок по інерції летить до своєї цілі. І попадає в ціль діаметром десь близько 100 метрів. А цю ракету, яка вилітає в космос, її якось в принципі реально збити? Чи якщо вона вже вилітає, то вже все? Дивіться, збити ракету реально на початковому етапі польоту. Тому треба якнаймога ближче до кордону противника підсунути свої засоби знищення. Для того, щоб на оцій відстані, поки ракета не вилетіла на висоту ніж 20 кілометрів, її реально збити. Коли ракета вже покинула атмосферу, збити її надважко. Нема в таких ракет ще, які точно на таких великих відстанях можуть знищити цю ракету. А потім вже перехоплювати кожний бойовий блок. Це вже задача майже не виповнена. Тому що, крім основних бойових блоків, там є, ракета скидає поміхи, так звані, ложні цілі, і система вже не може відслідити, де знаходиться бойовий заряд, а де ця ложна ціль. І перехопити цю кучу блоків, які будуть падати на вас, вже майже неможливо. Тому саме
Коли можна перехопити цю ракету, це на цьому начальному етапі польоту цієї ракети. Стратегічна ракета, якщо вона летить, нею можна якось керувати? Чи це, в принципі, вибираються якісь координати і вже все, ти її запускаєш? Дивіться, всі наші ракети, які знаходились в шахтах, вони були частинами постійної бойової готовності. Тобто ракета стояла в шахті вже в заправленому стані, з ядерними боєголовками, і кожна ракета була націлена на свою ціль. Тобто вона заздалегідь знала, куди вона полетить. Я вам скажу більше, ті офіцери, які запускали ці ракети, вони не знали координат, куди полетить кожна ракета. Ця інформація до них не доводилася. Їх задача була лише запустити цю ракету. А ракета вже сама знає, куди вона полетить. Ну і знали, звісно, що на вищих командних пунктах знали, куди кожна ракета ця націлена. А якщо говорити про цю кінцеву стадію, коли там вже, ви кажете, дуже важко збити, є поміхи, якщо все ж таки вона збивається, яка шкода людям, які знаходяться в зоні ураження? Ніякої. Зрозумієте, якщо навіть якась боєголовка буде перехоплена на якомусь етапі польоту, то ядерного вибуху не відбувається. Тобто не буває такого, що ти збив ракету, тут же ядерний вибух, і ця вся радіація на цю територію падає. Тому що для того, щоб спрацював цей ядерний заряд, треба певні якісь умови, розумієте? Там є якісь, скажімо так, примітивно, дві частини урана або плутонія, да? Навколо них знаходяться заряди. І от для того, щоб відбувся цей ядерний вибух, потрібно, щоб ці частини всередині цього плутонія почали ділитися. Тобто виникає реакція діління, і виникає велика потужність цього, виникає велика енергія і велика потужність цього вибуху. І от для того, щоб ця реакція діління почалася, ці заряди, які знаходяться навколо цієї сфери, вони вибухають і повинно зжати цю сферу в 4 рази. Коли вона зжимається, тільки тоді починається ця реакція діління цих атомів всередині цього урана або плутонія. Для того, щоб це відбувалося не так швидше, ніж самостійно, тоді додаються якісь елементи, там, дейтерій, тритій і так далі. І тоді цей вибух вже називається термоядерний вибух і так далі. І от щоб ця реакція відбулася, то треба певні умови, щоб його зжати і так далі. Якщо ви просто на якомусь етапі польоту зіб'єте цю боєголовку, то цей, скажімо так, просто ядерний блок упаде на землю, ніякого ядерного вибуху не відбудеться. Друзі, зараз наше головне завдання – це допомагати Збройним силам України. Наші партнери компанія Favbet влаштували благодійний проект, який називається «Прокачка тачки для ЗСУ». Вони передадуть Збройним силам України 10 автомобілів, але перед цим їх відремонтують і прокачають, аби вони могли знищувати орків. Як ти можеш у цьому допомогти? Шукай закріплений коментар під цим відео. Ми не збиралися ставати ядерною державою, в повному сенсі. Виготовляти ядерну зброю, використовувати її в військових цілях. Ми збиралися тільки її поступово, поетапно знищувати, позбуватися її. Тому ядерна боєголовка як така, військова, мається на увазі, готова до запуску, нами не розглядалася, тому що це божевілля думати, що стратегічна ядерна ракета із 10 боєголовками з території України буде стартувати, а вона спрямована була на США, буде стартувати на США, коли США вже на той час були партнерами. Такої, біліберди могли тільки допускати росіяни. Друге, що знята ядерна боєголовка могла зберігатися десятками років без жодної проблеми. Проблема ядерної боєголовки, зокрема тактичної, в тому, що там є, окрім урану і плутонію, є ще тритій. Це летюча речовина, яка дуже швидко вивітрюється. І для того, щоб боєголовка спрацювала, тритій треба час від часу поповнювати. Це тритієвий генератор називається. Невеличка така конструкція, але ж ми не збиралися знову ж таки воювати. Ми збиралися поступово ядерну зброю перетворювати у паливо для українських атомних електростанцій. І це була програма на років 50-60. А ви сказали, що ракети направлені стратегічні на США. Так. Їх можна було курс поміняти, умовно, на Росію? Ні, стратегічна зброя, що вона в Росії стріляти на віддалі, наприклад, 5-6 тисяч кілометрів. Бо ці стратегічні ракети, вони до 11 тисяч кілометрів, які на нашій території розташовані. Стріляти по Якутії чи по Далекому Сходу. Але ж була тактична ядерна зброя? Якщо називати речі своїми іменами, то тактичну зброю
попри рішення парламенту зупинити вивезення, Росія вкрала. Хоча це робилося руками Українського міністерства оборони. У мене в книзі є цей папірець, який мені представили з Міністерства оборони України, коли депутатський запит зробили, на якій підставі вивозилася з України тактична ядерна зброя. Наскільки було зрощене все керівництво ще після проголошення незалежності, ще досить довго, тих структур, які вчора були дійсно братами по оружію, а потім доля їх розкидала по різних країнах. На території нашого музею зберігається сама велика міжконтинентальна балістична ракета, яка була на озброєнні ракетних військ стратегічного призначення. Її довжина цієї ракети 34 метри 30 сантиметрів, в діаметрі вона 3 метра, важить майже 211 тонн. Дальність польоту цієї ракети 15 тисяч кілометрів. Одна ракета несе 10 ядерних боєголовок, найпотужніших, по 750 кілотонн кожна боєголовка. Цю ракету в Радянському Союзі цей комплекс назвали «Воєвода». Але американці дали їй свою назву і назвали цей комплекс «Сатана». Оце та сама «Сатана», яка була на озброєнні ракетних військ під час Радянського Союзу. В росіян зараз такі ракети є. Але дивіться, да? Оці ракети знову ж таки виготовляли на території України. Їх розробляла КБ «Південне» і завод «Південмаш» в Дніпрі виготовляв ось ці ракети. І от по розвідданим ще кілька десятків таких ракет на території Росії досі несуть бойове чергування. А як ви думаєте, в якому вони стані, наскільки вони живі? Часу ж пройшло, дай Бог. Це дуже важко зараз відповісти, тому що раніше обслуговували ці ракети і продовжили їх термін придатності фахівці з нашого заводу, з «Південмашу». Але вже певний час наші фахівці не їздять в Росію і не производять обслуговування цих ракет. Тому в якому вони зараз стані, це дуже важко відповісти на теперішній час, в якому стані вони знаходяться. Перша ступінь була сама велика, ось дивіться, 1, 2, 3, до 3-го кільця, це все перша ступінь цієї ракети. Тут було майже 150 тонн палива в першій частині, яке згорало в цих двигунах за 3 хвилини. І потім вся ця частина, розумієте, яка вона велика, падала назад на землю. Ви правильно почули. 150 тонн палива згорає за 3 хвилини. Ця ракета дуже дороге задоволення. Такої кількості пального достатньо, аби заправити до повного баку приблизно 3000 автомобілів. Ракети можливо знищити було системою протиракетної оборони. І ось така ось ракета, яка слугувала для того, щоб знищувати міжконтинентальні балістичні ракети противника. Ракета летить з дуже великою швидкістю, 5,5 км в секунду. Вилітає на дуже велику висоту, до 30 км. І от на цій висоті вона могла знищувати або самі ракети, або вже безпосередньо головні частини, які були відстріляні з цієї ракети. Просто вдумайтеся, швидкість ракети 5500 метрів на секунду. До прикладу, швидкість українського літака Су-27 – 700 метрів на секунду. Куля, випущена із автомата Калашникова – 900 метрів. На цю ракету також, на деякі ракети, розміщувалась ядерна боєголовка. І тобто вона не кінетичним способом знищувала боєголовку, а от на висоті 30 кілометрів відбувався ядерний вибух. І за допомогою цього ядерного вибуху відбувалося знищення цих ось ядерних боєголовок і інших цілей. Електромагнітне випромінювання, вибухова хвиля, яка виникала там, вона могла знищити всі ці елементи цих ракет. І тому одна така ракета могла знищити не одну боєголовку, а всі 10, наприклад, з цієї ракети за допомогою цього ядерного вибуху. Ось ця територія, де знаходяться наші шахти, вона вже окремо охоронялася. Там знаходиться вартове приміщення. Ми туди зачиняли 2 бійців, сержанта і солдата. В них був кулемет, 2 автомата, і вони повинні були охороняти цю територію. Ну, територія велика,
І для того, щоб їм легше було її охороняти, поставили автоматизовану систему охорони, тобто систему датчиків, так звана сигналізація. Це були сейсмодатчики, радіохвильові і ємкісні датчики, які попереджали про проникнення в цю територію. Далі, в вищих ступенях бойової готовності вся територія мінувалася. Виставлялося 5 мінних полів навколо цієї території. Це були противотанкові і протипіхотні міни. І ще була одна сітка П-100, на яку подавалась напруга. Подавалася напруга до 3000 вольт. Тобто будь-який, хто підійде до цієї сіточки, його просто вбивало током. Тобто непомітно і непокарано підійти по землі до наших цих шахт було майже неможливо. Тебе або вб'ють з кулемета, або ти зірвешся на мінному полі, або тебе вб'є током. А за всю історію були випадки, коли хтось проривався? Диверсантів ми не пам'ятаємо в нашій дивізії. Але людей на цій сітці загинуло багато, скажімо так. Але більше за необережності, порушень заходів безпеки, більше пострадало наших бійців, аніж якихось диверсантів, які намагалися туди проникнути. А скільки треба мінімально людей, щоб запустити ракету? Ну, скажімо так, якщо примітивно взяти, то 3 особи. Це хто? Це Верховний Головнокомандувач і 2 офіцери, які знаходяться на командному пункті. І якщо командувач, ну, умовно, президент, так, дає команду, ви можете її саботувати якось? Взагалі-то можливо, але такого ще я не пам'ятаю в своїй історії, щоб хтось саботував. Розумієте, нас цьому вчили, нас перевіряли. І до того ж була пропаганда і так далі, що у нас була доктрина, що ми перші ядерну зброю не застосовуємо. Якщо до нас прийшла команда на застосування ядерної зброї, значить по нашій країні вже нанесено ядерний удар. Тобто ядерні ракети вже летять в нас. І от у нас залишалася лише невелика кількість часу для того, щоб у відповідь нанести цей ядерний удар. Тому що ми не знали, виживемо ми чи ні. І тому нас навчали так, що якщо нам дали команду, то ми вже скоро загинемо, і нам у відповідь треба нанести удар по противнику. Командний пункт був у нас підземний. Тобто спочатку будувалася шахта. Вона глибиною 45 метрів. Завширшки вона 6 метрів в діаметрі і 45 метрів глибиною. Стіни цієї шахти заливали залізобетоном. Товщина від 1 метра до 1,5 метра в верхній частині. Всередині всю шахту обшували залізом товщиною від 3 до 7 сантиметрів. Високолігована корабельна сталь. Це була найпотужніша споруда, яка могла витримати навіть ядерний вибух. І от коли її побудували, то нас привозили в зборі вже ось такий командний пункт. Його довжина 33 метри, в діаметрі 3 метри 30 сантиметрів. І всередині, він, бачите, розділений на 12 етажів. В нас їх називають 12 відсіків. Тому що ми беремо цю інформацію з підводного флоту. Тому що цей командний пункт будували ж на тому ж заводі, на якому будували підводні човни. Під час війни на цьому командному пункті могло знаходитися максимум всього 6 офіцерів. 3 знаходилися в 11-му і 3 в 12-му відсікі. Під час ядерного вибуху датчики, які знаходились на горі, фіксували ці ядерні вибухи і переводили наш командний пункт в режим повної автономії. Тобто ми 45 діб повинні були знаходитись на цьому командному пункті. Командний пункт сам міг виробляти електричну напругу. У нас на перших 2 відсіках 2 дизель-генератора, а в підземній частині знаходилося ще 120 акумуляторних батарей. Тобто нам хватало цієї напруги на 45 діб. Також сюди були закладені продукти харчування на 45 діб для 6 офіцерів. У нас був запас води для цих офіцерів. І ми навіть самі могли виробляти собі кисень. У нас була така регенераційна установка, яка за допомогою хімічної реакції давала нам кисень, який могли дихати в цих 2 відсіках цього командного пункту. Тобто він призначений на 45 діб автономного режиму. Зверху шахта зачинялася захисним пристроєм. Це така кришка, так звана, яка важить 121 тонну. Вона слоями складається з заліза та бетона, а в нижній частині залито до 10 тонн парафіна.
І тут у всіх виникає питання, навіщо ми в кришку заливали цей парафін. Ми готувалися до ядерної війни. При ядерному вибуху виділяються альфа, бета, гамма частинки. От альфа і бета частинки, вони захищають нас залізо і бетон. А гамма – це нейтрони, це нейтронне випромінювання, яке проникає скрізь залізо і бетон. І ось цей парафін не пропускав ці гамма-вилучення. Він захищав нас повністю від цього випромінювання від післяядерного вибуху. Тобто нас цей захисний пристрій повністю захищав під час ядерного вибуху. Але і контейнер з ракетою, і контейнер командного пункту знаходяться в цій шахті в нас в підвішеному стані. Вони висять на гідравлічних амортизаторах. Тому що під час ядерного вибуху будуть землетрус, там 10-12 балів. І якщо ми закріпимо до стін ці контейнери, то при цим коливаннях апаратура не зможе працювати. І ми не зможемо здійснити пуск цієї ракети, і також люди не виживуть під цих коливаннях. Тому ці амортизатори, вони гасили ці коливання під час ядерного вибуху. Тобто контейнери могли на метр догори донизу і по пів метру здійснювати такі коливальні рухи всередині цієї шахти. Тобто була така незалежна система підвіски, на яких вісили наші ці контейнери. А скільки треба часу, щоб побудувати ось таку шахту? 1,5 року. Тобто шахти будувалися за 1,5 року. І розумієте, будувалися не по черзі, а одразу всі 11 шахт. Тобто одна шахта до командного пункту і 10 шахт для наших ракет. Тобто будувався відразу ракетний полк. А як часто з території України пускалися ракети? Дивіться, з території України ракети ніколи не запускалися. Чому? Як я вам вже казав, ракета складається з 3 ступенів. І от під час пуску ракета вилітає. Перша ступінь працює приблизно 3 хвилини. За цей час згорає все паливо, яке було в першій частині цієї ракети. І після цього він відстиковується і падає назад на землю. Падає не дуже далеко від місця старту. 150-200 кілометрів від місця старту ця перша частина ракети падає на землю. Територія України – це багатонаселена територія. Міста, села і так далі. І куди б не впала ця частина, вона обов'язково когось вб'є. Тому в мирний час ми ніколи ці ракети з території України не запускали. Ми їх зберігали тільки на час війни. Зйомки відео – це постійний рух, знайомства та нові місця. Коли я вирушаю у наступну подорож, я хочу бути впевнений у своєму авто. І, звісно, що не забуваю про страховку. Якщо у вас закінчується автоцивілка, вам не потрібно нікуди їхати, просто заходьте на український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тобі треба смартфон і буквально 5 хвилин часу. Тут можна порівняти автоцивілки від різних компаній, обрати собі найкращу, і вона приходить на e-mail. Навіть не потрібно друкувати. Для моїх глядачів спеціальний промокод PRESSING10. Вводьте його та отримуйте знижку 10% на усі послуги страхування на Hotline Finance. Шукайте посилання в описі до відео, також там буде промокод. Хіросіма і Нагасакі – це не єдині місця, де була застосована ядерна зброя. Радянська влада, так само як і російська, ніколи не рахувала власних солдатів. У 1954 році вони не придумали нічого кращого, як протестувати силу ядерного вибуху на 45 тисячах власних солдатів. Радянський Союз марив створенням ядерної зброї, яка допоможе захопити усю Європу. Але її якось потрібно перевірити. Як? Ну, наприклад, організувати так звані навчання для солдат. Експеримент мав лагідну кодову назву «Сніжок». На величезному полігоні підривали ядерну бомбу, а потім ці позиції штурмували 45 тисяч військових, імітували захоплення Західної Європи. А по факту радянська влада просто перевіряла, як радіація вплине на техніку та людей. Ще там було дуже багато тварин, яких просто прив'язали на полігоні, аби подивитися, що ж з ними трапиться.
Карибська криза, 1962 рік. Напружений період між США та Радянським Союзом. Останні розмістили на Кубі ядерні ракети. І світ був дуже близьким до ядерної війни. Це перша ракета, яка була прийнята на озброєння ракетних військ стратегічного призначення. Вона могла нести одну ядерну боєголовку лише, але відстань, на яку вона летіла, була лише до 2000 кілометрів. І от тому перші ракети розміщувалися якомога ближче до границь раніше Радянського Союзу. Це була Білорусія, Україна, щоб вони якомога далі могли долетіти до країн, з якими Радянський Союз раніше був в конфронтації, це війська НАТО. Але за всю історію існування ракетних військ ми декілька разів були вже на межі ядерної війни. І от перший раз ця ситуація виникла в 1962 році. Радянський Союз тайно провів операцію, яка мала кодову назву «Анадир». І ядерні ракети, ось такі ядерні ракети, тайно перемістив на остров Куба, найближче до нашого тоді ворога, Сполучених Штатів Америки, тому що з території Радянського Союзу вони до території Америки не долітали, а отже з Куби, там відстань лише 90 кілометрів, вони могли вражити майже половину території Сполучених Штатів Америки. І от порядка 40 таких ракет було розміщено на території Куби. І от коли американські розвідники виявили ці ракети на території Куби, виник так званий Карибська криза, яка майже призвела до ядерної війни. Але президентом Сполучених Штатів Америки тоді був Кеннеді, це була мирна людина, вона була не військова. І він вирішив це питання вирішити мирним шляхом, шляхом тайних переговорів з керівництвом Радянського Союзу. І Сполучені Штати Америки і Радянський Союз пішли на якісь уступки тоді. І ці ракети до кінця 1962 року були вивезені з території Куби. Всі ядерні зброї з території Куби була забрана. За це американці дали письмові зобов'язання, що вони не будуть здійснювати військове вторгнення на територію Куби і звалювати режим тоді Фіделя Кастро. Ви сказали, що світ кілька разів був на межі ядерної війни. Я читав про такий факт 95-й рік, коли Єльцин перший активував ядерну валізку. Поясніть, що таке ядерна валізка? Дивіться, рішення про прийняття ядерної зброї приймає президент. Він же Верховний Головнокомандувач. Але президент не постійно ж знаходиться на командному пункті, щоб звідти дати цю команду на запуск цих ракет. Тому постійно за президентом ходить офіцер, який переміщує за ним так звану цю ядерну валізку. Це такий пересувний пульт, звідки він може дати команду на застосування цієї ядерної зброї. І де знаходився цей президент, офіцер постійно за ним ходить з цією валізкою. Він декілька секунд може активізувати цю ядерну валізку і дати команду на застосування цієї ядерної зброї. Щоб її активувати, треба знати пароль? Так. Його знає тільки президент? Так. А як дізнається його президент? Це передається з покоління в покоління? Це ж дуже обмежене коло людей знає, так? Так. Так само такий пакет секретний, я знаю, як, наприклад, змінюється влада, то цей пакет передається наступному президенту. Ці паролі, вони зашифровані в спеціальному пакеті. Він його на пам'ять може і не знати. Вони зберігаються в цій валізі, цей пакет якийсь там, де ці шифри знаходяться для пуску цих ракет. У 1995 році росіяни були дуже близькими, щоб по дурості застосувати ядерну зброю. Їхня система попередження фіксує напад поблизу берегів Норвегії. Запущено американську ракету. Борис Єльцин вперше в історії активує ядерну валізу. Ракетні війська стратегічного призначення у повній бойовій готовності. Насправді ракета була норвезько-американською. І запустили її не військові, а науковці, які збиралися вивчати полярне сяйво. Перед запуском норвезька сторона двічі попереджувала росіян, але інформація дивним чином загубилася. Через недбальство світ був на межі ядерної катастрофи. Але усе обійшлося. Друзі, нас уже 100 000. Я дуже вдячний вам за підписки та вашу активність.
Давайте розвивати український ютуб разом. Але, чесно скажу, мене досі розриває всередині, коли я дивлюся українські тренди, а там росіяни. Яким чином? Напишіть у коментарях, чому українці досі дивляться росіян. І прошу вас, давайте розвивати саме український власний продукт. Моя наступна ціль – це 150 тисяч підписників, і я впевнений, що з вами ми швиденько її досягнемо. Тому, якщо ви не підписані, будь ласка, зробіть це прямо зараз. Ще таке запитання, я думаю, що це більше міф, який розкручували в пресі, що Україна не отримає визнання незалежності від Америки, від Росії, інших країн, якщо ми залишимо в себе ядерну зброю. Наскільки це було правда чи неправда? Ну, це чергові міфологеми, які розганялися російськими спецслужбами, так як і те, що ядерна зброя вибухне, і що дійсно вони переконали, я кажу про Росію, переконали Штати підтримувати їх ідеї щодо того, як швидко, щоб Україна позбулася ядерної зброї. І Штати займали таку позицію на початках. Здебільшого вони рухалися на початках за тим, що пропонувала Росія. Але коли під тиском демократичної меншості Кравчук у 92-му році в березні місяці на черговому саміті СНД відмовився підписувати угоду, за якою Росія намагалася провести це рішення, що Україна, Білорусь і Казахстан всі боєголовки терміново передають Росії. А поставало питання, а що робити з носіями, що робити із знищенням цієї інфраструктури? Їй ж треба щось із нею робити, чи консервувати, чи нищити, і хто за це буде платити. І Кравчука реально зупинили, бо він любив підписувати, знаєте, бо всі речі привозилися на відміну від, от як переговорний міжнародний процес. Я вів переговори з Великою Сімкою по закриттю Чорнобиля. Ми провели там 12 раундів переговорів, ми готували документи, варіанти цих документів. А на початках не так Росія працювала. Вона на СНД саміти, так звані, привозила пачку документів. Сидів Єльцин, як правило, п'яний, бо я був в Бішкеку на одному із цих самітів. І, значить, товариші, розглядаємо такий вопрос. Клерки розносили кожному президенту. Ну, я не такий потужний, значить, міжнародник, я вчився вже, окрім технічної освіти, юридично здобував, але я розумів, що так, міжнародні переговори – це не розносити і підписувати, а це процес дискусії, відстоювання своєї позиції і все інше. Нічого такого не було. І от принесли ж черговий пакет щодо ядерної зброї. І тоді такий був дуже потужний юрист, патріот, Царство Небесне, його вже немає, Антон Бутейко. Він на той час у Кравчука був радником з міжнародних питань. То він буквально тримав Кравчука за руку, щоб той не підписав оцю біліберду. На початках Росія переконала Буша, це ще попередник Клінтона, що не визнаває українську незалежність, якщо Україна захоче стати ядерною. І без Штатів почався швидкий процес після проголошення акту про незалежність, визнання України як незалежної держави. Це і поляки, і канадійці. Канадійці, по-моєму, перші визнали незалежність. А відтак цей процес, з якого Штати могли випасти, він не дозволив робити будь-які там ультиматуми Україні, тим більше, що ще ніхто не проголошував тему, де та ядерна зброя. От, проголосили незалежність. І Штати визнали дуже швидко, як і інші демократичні країни, про те, що Україна є незалежною державою. Тому що це здебільшого міфологема. Річ у тому, що ми чітко розуміли, що Росія є потенційним агресором. Я кажу, ми – це демократична меншість Верховної Ради України першого скликання. Чому? Тому що в нашому середовищі було дуже багато дисидентів українських, які за українську позицію відсиділи по 15, 20, 25 років. І тому несприйняття всього, що Росія пропонувала, навіть під виглядом дружніх, уже рівноправних стосунків, це домінувало у нашому середовищі. Тому ми і вийшли одразу на такий алгоритм дій щодо ядерного роззброєння, що це ми повинні робити із демократичним світом і під міжнародним контролем демократичного світу. Це пункт номер 1. А далі саме головне.
вже ми розібралися, що ядерна зброя – це не лише військовий стримуючий чинник, який працює найкраще у світі. Але це ще колосальні проблеми. Тому що в ядерній зброї є високоактивні матеріали, високозбагачені уран і плутоній. Як з ними і куди їх дівати? В ядерній зброї є в носіях рідкопаливних речовини, які називаються хімічними бойовими отруйними речовинами. Це надзвичайно токсичні речовини. Технології їх утилізації не існувало. Фінансування за мінімальними оцінками ядерного роззброєння України обчислювалося астрономічною на той час сумою. Десь від 4 мільярдів доларів до американці надавали приблизну оцінку до 6 мільярдів доларів. А хто платив ці гроші? Так от якраз питання, а хто буде платити ці гроші? Не хто платив, а хто буде платити ці гроші. В українському бюджеті на той час, це 92-й рік, почалася гіперінфляція. Його оцінити параметри в доларовому еквіваленті було неможливо. Але за такими досить умовними оцінками він обчислювався сумарно десь приблизно 10 мільярдів доларів всього, що мав український державний бюджет. Я читав, що нібито в Україні до кінця не розуміють, скільки було, наприклад, тактичної ядерної зброї, що не було такого якогось одного підрахунку. Та ні, рахунок ведеться всього, навіть там якихось куль, пістолетів і так далі. Тому я не повірю, що в Україні не було інформації про ядерну зброю. Тим паче, що були сотні спеціальні комісії, туди входили і росіяни раніше, і американці, які слідкували за знищенням всієї цієї ядерної зброї. І тому ці всі інсинуації, як то кажуть, що ми десь там сховали якусь ядерну боєголовку, яка була там не учтена і так далі. Це все, виникаються розговори для бідних, як то кажуть. А як ви взагалі сприйняли таку інформацію, що вам сказали все, треба знищити усі ракети, весь ядерний потенціал? Ну, скажімо так, неоднозначно. Ми, офіцери, ми повинні були виконати цей наказ, але, розумієте, ми будували все це, вчилися і так далі. І тут ми розуміли, що ми повинні своїми руками, те, що ми там 40-50 років будували, самі це повинні були знищити. То деякі офіцери при роботах, при знищенні цих, вони і сльози в них були на очах і так далі. Тобто вони важко переживали всі ці моменти знищення цієї зброї. І от коли ця шахта залишилась вже пустою, крім того, що нам сказали, що ми повинні знищити самі ракети, ми повинні були знищити всю інфраструктуру цих ракетних військ. І ось в цю пусту шахту ми закладали вже вибухівку і шляхом вибуху намагалися знищити саму цю шахтно-пускову установку. Ось ви бачите момент того великого вибуху. Але, як я казав, що наші споруди були розраховані на ядерний вибух. І тому після вибуху, бачите, лише невелика частинка зверху була зруйнована, а бачите, всередині оцей залізний колпак, який був обшита вся ця шахта, і залізобетон, ще 40 метрів, залишалися майже цілими. Потім ми вже самостійно, за допомогою спеціальної апаратури, вирізали ось цей метал. Потім спеціальна техніка, все це сміття, яке після вибуху тут образувалося, закидало цю шахту 15-20 метрів, а верхню частину 15 метрів ми заливали бетоном. Тобто всі шахти залиті повністю бетоном догори. Після цього, як вийшли на нульову відмітку, всю цю площу ми засипали землею. 4 метри слоєм плодородної землі. Рівняли, получали ось такі рівні поля. Потім приїжджала комісія, перевіряли, чи дійсно тут знаходилася шахта. Брали проби почви, води, повітря, щоб вона була обеззаражена, і потім всі ці землі передали в сільські ради. І от на деяких місцях, де зараз, де раніше, навпаки, були наші шахти, там їздять комбайни і трактори, сіють і пашуть, і збирають врожай на тих місцях. А тут знаходиться, бачите, оцей підземний командний пункт ракетних військ. І от у людей виникає багато питань, що якби хоча б один командний пункт з ракетами залишився, то, мабуть, всього цього у нас би на теренах України і не було б. Але це риторичне питання, розумієте, да? Історія, як то кажуть, не має зворотнього шляху.
І от я вважаю, що з кожним знищенням нашої ракети і кожної нашої шахти ми крок за кроком наближалися до цієї війни, яка зараз відбувається на наших теренах. Тому що ядерні війська – це все-таки фактор стримування. Навіть без їх бойового застосування супротивник боїться, що ми можемо його застосувати, цю зброю масового ураження. І я вважаю, що він би не наважився напасти на нашу країну, якщо б хоча б якесь ядерне зброя було у нас на теренах нашої країни. А вглиб шахта залита бетоном, так? Да, на жаль, нам заборонили навіть одну шахту залишити цілою, тому тут лише 8 метрів, а далі все засипане землею і залито бетоном. Тільки верхню частину, 8 метрів, нам дозволили залишити оцей цокольний етаж, щоб ви побачили приблизно, як це все було. Це ж скільки бетону пішло? Не один день? Ви розуміли, що звісно, що не один день. Ракети знищували з 96 по 2001 рік, тобто ми 5 років знищили всі ці шахти. Звісно, що це відбувалося не за один день. Спочатку виймалася ракета в контейнері, потім все обладнання, яке було в цій шахті, потім вирізався цей метал, скільки могли на глибину, скільки вирізали його, а потім вже вибух і засипали, і заливали бетоном всю цю шахту. І от таким образом всіх шахти, крім цих двох, ну тут, розумієте, тут не повністю шахта, але лише одна шахта в цілому стані залишилась на території України. Всі інші, на жаль, були знищені. Твердопаливні ракети, їх був гарантійний термін 15 років. А тепер зрозумійте, її поставили сюди в 89-му році, і ще 15 років ракета могла там знаходитись. Це про те питання, що ви кажете, що мотлох якийсь і так далі, був у нас тут під землею схований. Я вважаю, що це ще був не мотлох, а найсучасніша техніка, яку тільки перед самим розвалом Радянського Союзу 46 новітніх ракет помістили у нас сюди в шахти. У нас не було виробництва ядерних боєголовок. Зате в нас було виробництво стратегічних носіїв «Південмаш». На цих стратегічних носіях базувалася частина російського стратегічного потенціалу. Тобто ракети, які робив «Південмаш», вони базувалися стратегічно не лише в Україні, але й на території Росії і Казахстану. Тому Україна, коли я вів переговори як голова делегації, то я ставив таке питання на відмову Росії від обслуговування ядерних боєголовок. Я їм казав, що так, а ми відмовимося обслуговувати носій. І що тоді буде, коли буде несанкціонований старт російської стратегічної ракети? А щоб ви знали, мені з «Південмашу» колишній генеральний конструктор Конюхов сказав, це він сказав і Кравчуку на засіданні Ради національної безпеки і оборони, членом якої також був, що був випадок в історії стратегічних наступальних військ Радянського Союзу, коли міг відбутися несанкціонований запуск найпотужнішої на той час ракети з 10 боєголовками. Так от, ці речі, коли я сказав голові всій російській делегації, що а ми припинимо обслуговувати це, вони ледь в обморок не впали. Як це так? Ви не маєте права. Я кажу, а як ви маєте право не обслуговувати ядерні боєголовки, які ви виготовляли? Тому, коли так постало питання, що зробила Росія? Росія натиснула на Кравчука, і він звільнив мене із посади голови державної делегації, поставив Шмарова, віце-прем'єра, який дуже швидко підписав з Росією ті угоди, які потрібні були про вивезення всієї зброї, тобто боєголовок, в Росію. Попри те, що я особисто Кравчуку доповідав всі складові цієї проблематики, наводив цифри, наводив, скільки коштуватиме Україні це і так далі і тому подібне, Кравчук сидів, опустивши очі і слухаючи мене, і в нього завжди було тільки одне питання. А що, як воно бабахне? Це, знаєте, синдром Чорнобиля. Це росіяни його накачали? Звичайно, звичайно. Росіяни його качали не тільки тим, що воно бабахне. Більше того, в їхніх центральних органах цих мас-медіа, і, зокрема, газеті «Ізвєстія», писали, що в Україні зріє новий Чорнобиль. А Чорнобиль, як ви знаєте, це такий подразник, від якого, це ж 86-й рік Чорнобиль бабахнув, а це був 91-92 рік.
тому що свіжі були ці всі враження від Чорнобиля, і тому Кравчук не хотів сприймати жодних аргументів про те, що Україна повинна використати цей капітал унікальний, як стартовий капітал для того, щоб стати європейською, стати незалежною, стати врешті-решт членом НАТО. До речі, Штати в 92-му році, в грудні місяці, вустами заступника держсекретаря США Уізнера направили лист Кравчуку, де чорним по білому було написано, що ми вас бачимо в НАТО. Це єдина система, яка захищатиме ваш суверенітет. Тому що, вони не писали, що божевільна Росія, але вони розуміли, що Росія – це дуже складна субстанція, дії якої важко пояснити. І вони казали, що вас ядерна зброя від Росії не захистить. Тим більше, що це правда. Боєголовки виготовлялися в Росії, обслуговування російське, і це Штати чудово розуміли. І тому нам опанувати виробництво ядерної зброї, це треба як мінімум десь до 100 мільярдів доларів для того, щоб ми мали цикл виготовлення високозбагаченого урану і плутонію і все те, що потрібно для ядерної зброї. Тому Штати нам пропонували дуже чітку стратегію співпраці. І вона мала починатися із того, що Штати створюють якраз фонд ядерного роззброєння України, міжнародний. Так як от зараз Міжнародний фонд по допомозі Україні у протидії агресії Росії. І це ж не тільки військова складова, а фінанси на бюджет і все інше. Це все робить Західний світ. А чого ми не погодилися? Чого ми не в НАТО, скажіть? Не погодилися, тому що після проголошення незалежності в Україні практично нічого не змінилося в якості влади. От візьміть Прибалт і своїми так званими колегами з Москви отримали інструкції, що їм робити, бо вони самі не вміли генерувати. Я прийшов геть, я ніколи не був ні в Компартії, наукова діяльність. То я завжди, коли щось починав робити, я вивчав, наука привчила мене. А вони до цього не здатні. І тому міністри керувалися інструкціями з Москви, що їм робити, які реформи робити. Кравчук, хто він такий? Функціонер комуністичний. Він звик, що чуть-що там треба телефонувати в Кремль. Отак він і продовжував. І коли приходив я, рухавець, як вони нас називали, з чимось і говорив йому, вони сприймали ці всі розмови, знаєте, як трошки не з цього світу. Як так? Ми ж браття. Менталітет комуністичний нікуди не дівся з української влади. До речі, якщо говорити відверто, то багато елементів комуністичного менталітету ще до сьогоднішнього дня у владі. Вам не здавалося, що нас так розвели в плані ядерної зброї? Тому що зараз читаєш і не розумієш, як ми могли скільки всього віддати. Особливо зараз, коли вже війна йде. Коли війна, то розуміємо, що ми піддалися на цю провокацію, яка була тоді. Розумієте, тоді була така ейфорія. Ми становимося незалежні, розумієте? Ми пішли на всі ці умови, які нам диктували зовнішні ці наші ігроки, розумієте? Ми, по-перше, отримували цю незалежність, я розумію, на волні цієї ейфорії ми йшли на всі ці умови, які нам зовні доводили. А я ще чув такий міф, що ми, наприклад, не могли лишити цю ядерну зброю, тому що в нас не було спеціалістів, які мають її обслуговувати, ремонтувати і так далі. Дивіться, Україна була найпотужнішим виробником цих ракет і ядерної зброї. У нас в місті Дніпрі знаходився самий великий завод на території Радянського Союзу, Південмаш, який виготовляв саме ці ракети. У нас було своє конструкторське бюро, яке займалося виготовленням, розробкою цих ракет. Тому наші фахівці, які були в Україні, його обслуговували навіть на території Російської Федерації, Казахстану, в Білорусі, взагалі по всьому Радянському Союзу, де знаходилася ядерна зброя. Фахівці з України їхали і його обслуговували. Тому що його обслуговувати мають право лише та організація, яка його виготовила. Говорив Кравчук, що нібито у нас були ці ракети, але ми не могли їх запустити без команди умовної з Москви, що там все контролювалося. До останнього часу, я кажу, підпорядкування у нас було централізоване. Полк, потім дивізія, ракетна армія, це все знаходилось в Україні. А ось центральний командний пункт знаходиться в Подмосков'ї. Таке місто є там Власиха, але там знаходиться центральний командний пункт ракетних військ. Може, я кажу зараз якусь секретну інформацію, ви її виріжете взагалі-то. І от до останнього часу дійсно команди приходять з цього центрального командного пункту. Тобто ця централізована система працювала до останнього часу. До 2001 року команди надходили іменно з цього. Але ще в 96-му році всі ядерні боєголовки з наших ракет були зняті.
І з 96 по 2001 рік, поки ми не зняли останню ракету і не взорвали цю шахту, в нас там знаходились ракети наші, але вже без ядерних боєголовок. Ну, до останнього часу ми за ними слідкували, підтримали їх технічний стан, але команда дійсно приходили це. Але розумієте, поміняти усю систему, тобто відрізатись від Москви і все це перекинути на центральний командний пункт, який виходить в місті Вінниця, то це, мені кажуть, що фахівці могли це зробити. При бажанні. Також я розумію, що таку велику махіну, яка була на території України, це третій ядерний потенціал, дійсно ми економічно могли не потягнути. Але могли ми скоротити її, там 90-99%, скоротити цю ядерну зброю, але не заявляти про свій безядерний статус, розумієте? Але коли ситуація в країні міняється, якщо ми ядерна держава, ми замість одної ракети можемо зробити ще 100, розумієте? А на зараз, коли ми прийняли цей закон, що ми не маємо права ні розробляти, ні виготовляти, ні використовувати цю ядерну зброю. І от під цим ми підписалися. Зараз невеличка пауза. Давайте допоможемо Збройним силам України. Мої друзі із фонду Brave Ukrainian збирають 500 000. Це на Харківський напрямок. Там будуть дрони, взуття і решта речей, які зможуть закріпити наші позиції. Тому допомагайте, залишаю для вас реквізити і, звісно, що QR-код для зручності. Німці зробили нам ще в 90-му році колосальне дослідження української економіки і сказали, що за потенціалом це номер один економіка в колишньому Радянському Союзі. Попри те, що російська більша начебто, але там проблеми логістика, територія, там Україна компактна, інтелектуальний потенціал, виробничий, надра і все інше. Комуністи не знали вони всього цього. Вони отримали вказівки з Кремля. Отак і з ядерним роззброєнням. В Штатах давали дуже фахові рекомендації, як треба рухатися в Україні і з реформами, і все інше. Альтернатива передбачала 100% фінансування цієї програми по знищенню стратегічної зброї. Я називав цифру $6 мільярдів. Все це з нашого бюджету. 6 мільярдів. А до цього додайте Чорнобиль. І от вам низький рівень життя в Україні в порівнянні із Росією стає очевидним, як Росія працювала. Вона якраз і працювала, щоб не тільки людей не заохочувати до незалежності, навпаки, показувати, що незалежна Україна – це повна катастрофа, це повна руїна, це повні соціальні негаразди і так далі. Вона генерувала це все, бо в них була стратегія, в них була політика. Україна не випрацювала це до 22 лютого цього року. А скільки ми могли заробити за ядерну зброю? Скільки вона коштувала, оцінювалася? Можливо, Штати щось пропонували? Це було ціле дослідження, в тому числі і розвідувальне. Мене єдино допустили з України на підприємство на Уралі, яке розбирало тактичні ядерні боєзаряди з України. І коли я туди приїхав, правда, з пригодами, то, значить, наш посольський автомобіль, а це був листопад місяць, знаєте, така ожеледиця, раптом всі гальма перестали працювати. Потім з 4-го разу тільки літак сів у Свердловську. От. Ну, доїхав, бачите, і живий. Так от, коли я туди попав з такими пригодами, і мені показали, як розбираються ядерні боєголовки тактичні, а потім я питаю, я ж науковець, кажу, ну, добре, ви розібрали, а куди діваються ядерні матеріали? Ну, це ж сутність ядерної зброї, ядерні матеріали. А кажуть, а це не наша місія. Ми передаємо їх на завод-виробник плутонію і високозбагаченого урану. А що далі з ним? Я кажу, а його можуть повторно використовувати у боєзарядах? Звичайно, без жодних проблем. Тому для мене було зрозуміло, що Росія зробила величезний, значить, такий цирковий трюк із українською ядерною зброєю. Начебто ми їх відправляли на знищення, а реально вона переозброювалася українською зброєю і замінювала, особливо як це стосується стратегічної зброї, замінювала свої застарілі вже боєголовки нашими сучасними. Тим більше, що все стикувалося через носіїв. Носії були що в нас, що в них і ті ж самі. У нас за підрахунками, які ми, до речі, зробили
з допомогою наших колег, які працювали там вже в Свердловську, вони мені передали всі вагові ці параметри, а це топ-сікрет тактичної зброї України. Ну і от ми зробили розрахунки і вийшли на таку суму, що Україна передала Росії з ядерною зброєю приблизно 100 тонн високозбагаченого урану і скільки ж плутонію. Тому за навіть мінімальними оцінками ми передали Росії більше, ніж на 100 мільярдів доларів ядерних матеріалів. 100 мільярдів доларів. Це фантастична сума навіть на сьогоднішній день для українського бюджету. Чи для, І коли я ж кажу, коли я про ці всі речі говорив Кравчуку, я називав суму, це навіть в пресі я її оголошував, що за тактичну зброю, яку вивезли без нашого дозволу, до речі, ми повинні вимагати, бо я ж вів переговори з Росією, ми повинні вимагати 10 мільярдів як мінімум доларів за це. Знаєте, що мені Кравчук сказав? Ти що, божевільний? У нас бюджет 10 мільярдів, а хто ж нам дасть такі гроші? Ну, оце розуміння секретаря ЦК КПСС, що таке національні інтереси і що таке народна власність. Оце на такому рівні довелося тоді працювати із тим так званим керівництвом Української незалежної держави. А те, що сьогодні нас бомбардують Ту-95 і Ту-160 з України, ви знаєте це чи ні? Це все було передано нашими доблесними Міністерством оборони, Шмаровим, який керував Міністерством оборони в той час, передано Росії, причому безкоштовно. Ну, ми ж отримали ядерне паливо для АЕС, правильно? Ми отримали, на яку суму? Зараз я вам назву точну суму. Росії це паливо обійшлося в виробництво 980 мільйонів доларів, а за міжнародними цінами це десь було 2,4 мільярди доларів. Арифметика проста. 100 мільярдів віддали, 2 отримали. Називається все по-братськи, все як казали росіяни, ми ж браті, ну, по-братськи. І ось ми з вами безпосередньо дійшли до входу до уніфікованого командного пункту. Якщо патерни будуть зруйновані під час вибуху, офіцери, вдягнувши захисні пристрої, костюм Л1 та протигаз, який знаходився в тих ось ящиках, ми відчиняли цю секцію і в захисних пристроях переміщувались в невеличке приміщення, де є обладнання, за допомогою якого на горі відчиняється люк, який важить майже тонну, і потім знизу туди висувається така труба в діаметрі майже метр, яка всередині є драбинка. І ось через цю трубу ми мали можливість покинути цей командний пункт. Відчиняється вона лише зсередини, ззовні туди потрапити ніхто не зможе. І відчиняється лише один раз. Тому що коли ми відчинимо цей захисний пристрій, туди потрапить радіація, і цей командний пункт вже буде нежиттєдіяльний. Як бачите, сам командний пункт розташований в підвішеному стані. За допомогою цих гідравлічних пристроїв він здійснює коливання під час ядерного вибуху. І ми з вами знаходимося в самому останньому відсіку, 12-му. Це так звана кімната відпочинку. Як у нас повищується ступінь бойової готовності, то сюди спускається ще запасний рахунок і знаходиться в цьому відсіку, і вони вже змінюються між собою кожні 6 годин, не піднімаючись нагору. Тут є місця для відпочинку для 3 офіцерів. Бачите, ліжка одне, друге, третє. Також тут зберігаються продукти харчування. Тут знаходиться радіо, також знаходиться телевізор. Можна було слухати центральні телевізійні канали. Ми віддали ядерну зброю, отримали якісь папірці гарантії безпеки. Це правда, що США тоді казали, що це не гарантії безпеки? Що вони попереджали? Гарантії безпеки, США чітко говорили, що гарантією безпеки для вас стане лише членство в НАТО. Щодо Будапешту, я хотів би виступити на захист положень меморандуму в плані його ефективності. Він міг бути набагато ефективнішим, бо там є пункт, який зобов'язує країни, підписанти, почати в разі агресії
чи загрози агресії, консультації термінові. І от якраз тут, знову ж таки, українська влада не використала потенціал цього документу, так як і не використала потенціал ядерного роззброєння. Бо коли в 2014 році, в лютому місяці відбулася анексія Криму, то згідно норм міжнародного права і статуту ООН, це називається акт агресії. Тобто це фактично без оголошення війни Росія розпочала війну проти України. Як називалася нашою владою той етап війни російської? АТО? Антитерористична ця операція, так? Ну, так. А почитайте, що таке закон про відповідний закон, який трактує ці норми, що таке антитерористична як це операція, як вона проводиться. І це внутрішні справи України. Дійсно, якщо терорист захопив якийсь будинок, там, чи ту ж якусь там установу, там, чи щось, це не має жодного відношення до агресії. Так от питання, а чому наш МЗС і президент Порошенко не визнали це війною, агресією Росії проти України? Чому? Ну, в мене є моя відповідь, але це треба питати у Петра Олексійовича в першу чергу. Але я можу, зараз повернемося до цього, але я хотів закінчити по Будапешту. Так от, на той час, коли почалася агресія, міністром закордонних справ був Дещиця. І була домовленість про другу зустріч. І на ту зустріч приїхав уже і Лавров, до речі. І поставили питання, що робить Росія в Україні, чому Крим анексовано, ось Будапешт, щось те. Ну, Лавров відомий, як кажуть, геній закордонних пощекувань. І Лавров щось там наговорив, йому треба консультації для відповіді на питання. Знову перенесли черговий етап. А за цей час відбулися президентські вибори. Став президентом Порошенко, і перше рішення Порошенко Дещицю на Польщу відправив послом, а друге про утворення замість будапештського формату, утворення формату, якого? Нормандського формату. І таким чином, умовно кажучи, російську агресію перетворили з юридичної точки зору на громадянську війну в Україні і антитерористичну операцію. І це якраз і привело до того, що Штати засумнівалися, чи Україна реально з Росією веде війну, як міжнародне право трактує дії Росії, чи це якісь, перепрошую, політичні дуже неприємні речі. Тому я й кажу, що відповідь на питання «чому?» треба ставити Петру Порошенку. Чому? Чому з самого початку не був активований Будапештський меморандум? Він давав можливість Україні, так як сьогодні є Рамштайн, а тоді Будапештський меморандум, де 3 країни – США, Британія і Україна – розробляють всі сценарії своєї військової поведінки. Що з цим робити? І яку допомогу, до речі, Штати і Британія, як країни-гарантери, могли в той час давати. Але цей формат було тотально нівельовано і трансформовано у формат, який написаний був 100% у Кремлі. Ми самі обирали і обираємо владу, і наші сьогоднішні проблеми – це наслідок наших вчорашніх рішень і політичної незрілості. Хоча зараз ми дорослішаємо. Друзі, напишіть у коментарях, як ви думаєте, чи правильно Україна зробила те, що віддала свою ядерну зброю? Зараз буде один із найцікавіших моментів цього відео. Ми рухаємося у командний пункт, одне із найсекретніших місць світу. Звідти запускають ядерні ракети. Друзі, перед цим я хочу подякувати нашим патронам, вас стає все більше. Посилання на Patreon залишаю в описі до цього відео. Там, до речі, буде повне інтерв'ю Юрія Костенка про те, як ми втратили ядерну зброю. Зараз ми з вами знаходимося на самому секретному об'єкті ракетних військ стратегічного призначення. Це командний пункт ракетного полку, який знаходиться на глибині 40 метрів. І тут знаходиться все обладнання, яке дозволяло нам слідкувати за нашими ракетами
І також звідси можна було здійснити запуск 10 міжконтинентальних балістичних ракет. Ці два місця. Тут знаходився бойовий рахунок пуску, так званий. Командир чергових сил, офіцер звання від майора до полковника і його помічник, другий номер розрахунку, офіцер від лейтенанта до капітана. І ось тільки ці два офіцера могли здійснити пуск наших ракет. Чому їх тут знаходилось два? Це був захист від несанкціонованих дій тих самих офіцерів, щоб одна людина не могла здійснити пуск цих ракет. Тому в кожного офіцера є так звана кнопка пуска. І чомусь всі називають цю кнопку червоною. Є такий вислів, як натиснути червону кнопку. І от ця кнопка ніколи червоною не була. Насправді, це невеличка сіра кнопочка, яка запускає ці ракети. Вона знаходиться як на пульті другого номеру рахунку, ось вона знаходиться, кнопка пуску. І така ж кнопка є на пульті першого номеру. І ось бачите, натискаючи почергово ці кнопки, нічого не відбувається. Тому що ці кнопки повинні були нажати одночасно два офіцери на цих різних пультах. Але, так як ви бачите, що приміщення невелике, і відстань від цих кнопок також невелика, і от щоб один офіцер не міг дотягнутися і одночасно натиснути ці дві кнопки, в нас були так звані ще два пускових ключі. Вони зберігалися у командира в сейфі, запечатані в спеціальних коробках. І от офіцер повинен був спочатку вскрити сейф, достати ці ключі. Один ключ віддати другому номеру розрахунку, інший брав сам в праву руку і давав команду «ключ на старт». І в нас на цих пультах є спеціальні місця для цих пускових так званих ключів. Але скважина непроста ця, замочна. Ми повинні туди вставити ключ, повернути в перше положення його і натиснути. Там знаходиться пружинний механізм. Ти витискаєш цю пружину і тримаєш цей ключ. Відпустити ти його не зможеш, тому що відпускаючи ключ, пружина виштовхує його назад. Тому ти вставив, повернув, натиснув і тримаєш. І в офіцерів права рука вже зайнята. Вона тримає цей пусковий ключ. Ліву руку ти ставиш на кнопочку «пуск». І виходить, що в одного офіцера дві руки зайняті, і в другого офіцера дві руки зайняті. Тому пуски наших ракет відбувалися в 4 руки двома офіцерами. Відбувається це по команді командира чи журналістів. Він дає команду, і вони одночасно повертають ключі і нажимають ті кнопочки. І от розбіжність між офіцерами не більше, ніж 2-3 секунди. Тобто вони повинні це зробити майже одночасно. Але, як я вже казав, ми знаходимося під землею. Що там відбувається на горі, ми не знаємо. І куди націлені наші ракети, ми також не знаємо. Тобто самостійно ми запустити кудись ракету не мали такої можливості. Тому нам повинен хтось дати команду, яку ракету повинна запустити, і час, коли її треба запускати. Тому що вони там на горі знають, що там відбувається. Почалася вже війна чи ні, нанесено по нам ракетно-ядерний удар, вже, щоб ми могли відповідь застосувати нашу ядерну зброю. І ось на цей монітор і приходила ось ця команда, яка дозволяла нам запустити наші ці ракети. Така собі пускова шифрограма. Приходить такий шифр. Офіцер повинен цей шифр був внести в цю апаратуру. Потім повинен прийти приказ. Також він вноситься в цю апаратуру у нас до застосування. І лише після певного набору цих шифрів і команд ми доставали ці пускові ключі і в 4 руки могли запустити ці наші ракети. Увага! Рахунок! Бойовий режим! Опитати пускові установки! Товариш командир, ракети з 1 по 10 до бойового застосування готові. Увага! Надійшли пускова шифрограма. Ввести шифр. Є шифр. Достати пускові ключі. Роздати ключі. Увага! Ключ на старт. Є ключ на старт. Другий номер допуску готовий. Перший готовий? Готовий. Увага! Рахунок. Пуск! І от в мирний час
Тут палити було суворо заборонено. Нас навіть перевіряли, щоб ніяких запальничок, ніяких сигарет ми сюди не приносили. Але після бойового застосування ми розуміли, що психіка чоловіка буде на межі. І щоб привести себе чуть-чуть до ладу, успокоїти нервову систему, у нас, бачите, в цьому кріслі навіть була отака ось попільничка. А в 12-му відсіку, в спеціальному відсіку зберігався блок сигарет і запальничка, і ми могли покурити вже після цього, щоб привести свій психологічний стан до норми. Зараз би я мав сказати, підпишіться, вподобайте відео, але цього разу все буде трішечки інакше. Тому що коли я заліз в тему ядерної зброї, я зрозумів, що тут бляха-муха дуже цікаво. І скільки років нам не розказували усієї правди. Правда, яка запустила величезну купу процесів, в тому числі і цю війну. Тому я робитиму ще одну серію, вона буде ще цікавішою, тому що там ви дізнаєтесь. Чи можливий ядерний удар Росії? Що окупанти робили на Чорнобильській атомній станції? І головне, як вижити у всьому цьому божевіллі? Если кто не знает, что такое рыжий лес, да, это можно просто набрать в интернете. В самом грязном месте почему-то их заставили копать. Израиль не будет первым государством на Ближнем Востоке, которое получит ядерное оружие, но и не будет вторым. Якщо ви опинитеся там, вас б'є за секунду, навіть не відчуєте болю. Знаєте чому? Коли це відео набере 50 тисяч вподобайок, ми запускаємо наступну частину, тому активно лайкайте цю серію, тому що українці мають знати правду. Thank you.